Доброго дня, мої любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти, на уроці читання. На минулому уроці ми з вами святкували день народження букви А. А сьогодні повторимо звук А та букву А. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Давайте попрацюємо над скоромовкою. Прослухайте її. Я прочитаю її спочатку повільно. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Прослухайте ще раз. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Давайте спробуємо разом. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Спробуємо разом і ще раз. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Давайте спробуємо трішки швидше. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Ще раз. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Спробуйте самі. А тепер лише хлопці. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Лише дівчата. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. І останній раз всі разом. 3, 4. Ананаси Аня їла, апельсини не любила. Молодці! Прочитайте разом зі мною. А. Що зображено на малюнку? На малюнку зображений ананас. Скільки ви чуєте звуків А у слові ананас? А-на-нас. В цьому слові 3 звуки А. Що зображено на малюнку? На малюнку зображений апельсин. Скільки звуків А ви чуєте у слові апельсин? У слові апельсин ми чуємо один звук А, який стоїть на початку слова. Апельсин. Прочитаємо разом. А. Що зображено на малюнку? Абрикос. Скільки звуків А ви чуєте в слові абрикос? Абрикос. В цьому слові ми чуємо один звук А. Він стоїть на початку слова. Абрикос. Прочитаємо разом. А. Молодці! Пропоную пограти в гру, яка називається «Смачний кошик». Літера А повертається з продуктового базару з повним кошиком. Що несеш ти, буква А? Все смачне на букву А. Вам потрібно вибрати продукти, які починаються на букву А. Отже, що купила буква А на базарі? Які продукти починаються на букву А?
апельсин, арахіс, ананас, авокадо. Ось що саме купила буква А на базарі. Молодці! Давайте виконаємо гімнастику для очей. А наступна гра називається «Знайди будинок». У нас подані слова рак, мак, лама, цап, хата, ваза, сад. Нам потрібно поселити ці слова в свої будиночки. Перший будиночок має один склад. Звук А стоїть посередині. Другий будиночок має два склади. Звук А стоїть посередині і в кінці. Отже, перше слово – рак. Скільки складів у слові рак? У слові рак один склад. Звук А ми чуємо посередині. Рак. Наступне слово – мак. Скільки складів у слові мак? У слові мак один склад. Звук А ми чуємо посередині. Мак. Наступне слово – лама. Скільки складів у слові лама? У слові лама два склади. Звук А ми чуємо посередині та в кінці. Лама. Слідуюче слово – цап. Скільки складів у слові цап? У слові цап один склад. Звук А ми чуємо посередині. Цап. Далі наступне слово – хата. Скільки складів у слові хата? У слові хата два склади. Звук А ми чуємо посередині і в кінці. Хата. Слідуюче слово – ваза. Скільки складів у слові ваза? У слові ваза два склади. Де ми чуємо звук А? Ваза. У слові ваза А ми чуємо посередині та в кінці. І останнє слово – сад. Скільки складів у цьому слові? У слові сад один склад. Де стоїть звук А? Звук А ми чуємо посередині. Сад. Чудово. Добре. А зараз я пропоную прослухати вірш. Будьте уважні. Запам'ятайте слова зі звуком А. Пластилінова мишка.
Алла й Андрій – брат і сестра. Вони люблять ліпити фігурки з пластиліну. Одного разу Андрій зліпив мавпочку, посадив її на пальму, а в лапки дав апельсин і ананас. Алла зліпила маленьку сіру мишку і посадила її під пальму. Потім діти пішли на прогулянку. А в цей час котик Алекс побачив пластилінову мишку і почав з нею гратися. Коли Алла і Андрій повернулися з прогулянки, мишка була в зубах у котика. Алексе, залиш мишку, вона ж із пластиліну. Назвіть слова зі звуком А, які ви запам'ятали. Які слова зі звуком А ви запам'ятали? Пластилін, мишка, Алла, Андрій, брат, сестра, мавпочка, пальма, апельсин, ананас, Алекс. Добре. А зараз спробуйте розказати цю розповідь своїм матусям за малюнками. Розгляньте малюнки та розкажіть цю розповідь. Молодці! Час для відпочинку. Давайте виконаємо фізкульт-хвилинку. Повертаємось на свої місця і давайте попрацюємо за буквариком. Сторінка 36. Спробуємо прочитати. Читаємо разом зі мною. А. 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 Спробуйте самі.
А зараз давайте за допомогою схеми дамо ім'я дівчинки і хлопчику. На яку букву починаються їхні імена? Ім'я дівчинки починається на букву А і закінчується буквою А. Дівчинки ми дамо ім'я Аріна. Перший звук А, він голосний. Потім Р, м'який приголосний Р. Наступний звук І, Арі. Далі звук Н, твердий приголосний Н. І закінчується ім'я на голосний звук А, Аріна. А тепер дамо ім'я хлопчику. Ім'я хлопчика також починається на звук А. Хлопчика звать Антон. Перший звук голосний А. Ан. Наступний звук приголосний Н. Він твердий. Антон. Далі йде твердий приголосний Т. Анто. Наступний голосний звук О. Антон. Закінчується ім'я на приголосний твердий Н. Добре. А зараз за допомогою малюночків давайте складемо речення. Перші два малюнки у нас зображені сова та щука. Сова – птах, а щука – риба. Розгляньте наступні два малюночки. Зображені капуста та груша. Спробуйте скласти речення. Але зверніть увагу, у нас є маленьке слово «а». Наприклад, можна скласти таке речення. Капуста – овоч, а груша – фрукт. Далі дивимось. Банан та кавун. Складемо речення. Банан жовтий, а кавун червоний. І останні два малюночки. Жирафа та черепаха. Складіть речення. Наприклад, жирафа висока, а черепаха низька. Чудово! Молодці! Розгляньте зображення. Розкажіть, що зображено на світлинах? На першому малюночку хлопчик прийшов до лікаря. Мабуть, у нього болить горло. Що каже хлопчик? А. Прочитайте, що каже хлопчик. На другому малюночку дівчинка грається лялькою та хоче покласти її спати. Що каже дівчинка? А. Прочитайте самі.
Розумнички! Наш урок закінчено. Ви були молодці! Дякую за чудову роботу та до зустрічі на наступних наших уроках!